Нові назви для 183 вулиць, провулків, проїздів та площ на обговорення вінничанам запропонувала Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. Це попередній перелік, який будуть змінювати відповідно до пропозицій містян, каже директор комунального закладу «Музей Вінниці» Олександр Федоришин. Він буде змінений. Змінений на підставі звернень громадян, на підставі колективних індивідуальних звернень, юридичних осіб. Рада, до якої входять історики, культурологи та краєзнавці, у підготовці переліку використовувала 7 принципів, каже директор обласного архіву Юрій Легун. Важливим є підхід чи є принцип шанування героїв. Він надзвичайно важливий, але на той же час надзвичайно складний. Новий принцип, якого у нас не було в 15-16 роках, і який сьогодні ми застосовуємо, це підхід вдячності до наших союзників. Краєзнавиця Тетяна Кароєва каже, опрацьовуючи пропозиції, прагнули повернути історичні назви. Увагу приділили такому мікрорайону Вінниці, як Старе місто, звідки розпочиналася розбудова міста. Вінничани забувають, що місто зародилося саме на лівому березі річки. Тут вулицю 8 березня пропонують перейменувати на Славетну. Так, у середньовіччі зверталися до вільного городянина. А назву одноіменної площі змінити на Царина. Історична назва місцини, йдеться в обґрунтуванні. Цитую, на українських теренах Цариною називали окраїну населеного пункту або вигін для худоби на окраїні поселення. Від 15-го року для нас було важливо збалансувати, відійти від радянської практики, коли у всіх містах назви вулиць однакові. В кожному місті є певний стандарт, стандартний набір прізвищ. Ми уходили від цього через локалізацію. Історичну назву пропонують повернути і вулиці Петра Запорожця. Нова назва – Запорізька. Її вона отримала 1910 року. Вулицю Гастелу пропонують перейменувати на Василя Гречулевича, уродженця Вінничини, православного священника Братславського повіту, популяризатора духовного слова українською мовою. Вводимо в топоніміку такі імена, які для широкого загалу маловідомі. Але вони заслуговують на те, щоб їх знали не тільки Вінниця, а знала вся Україна. Важливо, аби містяни долучалися до обговорення, каже Олександр Федоришин. Так, жителі вулиці Добролюбова звернулися з колегіальним зверненням, аби її перейменували на Романа Шухевича, діяча українського революційно-визвольного руху. Нам треба переосмислювати нашу історію радянську як історію окупаційну. Це була влада совєтів, які чинили злочини від моменту своєї появи і впродовж всієї історії. У понеділок, 20 червня, вінничанин Сергій Фазульянов зареєстрував петицію, який просить вулицю Пушкіна перейменувати на князя Ольгарда. За 3 дні вона зібрала 62 підписи з 350 необхідних. Вона теж буде розглянута під час обговорення, кажуть історики, бо ж вони пропонують її назвати на честь художника Казимира Малевича, представника українського мистецького авангарду. Наразі до мерії надійшло більше 250 звернень від містян. Їх вони надсилали на електронну пошту голові міськради та його заступника. Триватиме збір пропозицій до 25 серпня. Олена Карбівська, Андрій Нестеров, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.